Локус. Слідами руїн. Сіверщина. Прадавній історико-культурний регіон, розташований у смузі так званого Чернігівського Полісся. Етнографічна перлина Незалежної України. Перше назву міста Чернігів ми зустрічаємо у повісті минулих літ за 907 рік. Проте археологи стверджують, що перші поселення тут були ще у 4 столітті до нашої ери. Високий берег Десни, порізаний глибокими ярами, що дають можливість одночасно створювати значну кількість захищених поселень, водночас сприяє їх злиттю і утворенню великого міста з напрочуд вигідним положенням у 7 столітті. Вже в 9 столітті Чернігів стає центром сіверської землі, стає другим за важливістю центром Київської Русі, який підтримує плідний зв'язок із Візантією. 1239 рік. Розвиток міста надовго буде призупинений нашестям орди хана Батия. Місто перетворено на руїни, більшість його мешканців були або вбиті, або викрадені у рабство. У другій половині 14 століття Чернігів приєднали до Литовської держави. Литовці прагнули перетворити його на форпост, але місто трансформується у сталий торгівельний пункт перетину економічно-політичних зв'язків. 1649 року Чернігів увійшов до складу Гетьманщини, а 1654 – до складу Російського царату. Зухвалі століття не позбавили регіон національної свідомості та самоідентифікації. Нині урбаністичні ландшафти чернігівських земель майорять історичними, культурними та архітектурними пам'ятками. Область активно генерує в напрямку європейських стандартів, розвитку та інновацій. Музей українських старожитностей імені Василя Тарновського. Місто Чернігів. 1899 рік. Будівля, збудована у 70-ті роки 18 століття для потреб ремісничної майстерні сирітського притулку, передається у власність міського музею Чернігівського губернського земства. 1902 рік. Рік офіційного відкриття музею українських старожитностей, сформованого на основі приватної колекції українського громадського діяча, дослідника культури і мецената, нащадка козацького старшинського роду, Василя Васильовича Тарновського. Тогочасна музейна експозиція налічувала близько 10 тисяч об'єктів матеріальної культури, в яку входили історичні документи, стародруки, старовинні прикраси, зброя, картини, національний одяг, зібрані Тарновським молодшим. Особливим надбанням колекції стала збірка унікальних світлин, авторських малюнків та першодруків з автографами Тараса Григоровича Шевченка. 1906 року музею було присвоєно ім'я Василя Васильовича Тарновського. Заклад був першим і єдиним в Російській імперії музеєм української історії. Разом з іншими міськими музеями в 1923-25 роки музей увійшов до складу Чернігівського державного музею та автономно проіснував включно до 1977 року. Сама будівля пережила обстріли більшовиками у 1918 та 1919 роках, вціліла у Другу світову війну під бомбами німецьких військ. А з 1978 року в ній діє Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва. 1984 року будівлі надано статус пам'ятника архітектури місцевого значення. 11 березня 2022 року під час авіабомбардування Чернігова російські війська вщент зруйнували історичну пам'ятку. Світовий фонд пам'яток World Monuments Fund разом з партнерами організував захисну консервацію будівлі. Локус. Слідами руїн. Музей українських старожитностей Василя Тарновського, місто Чернігів. Музей українських старожитностей в Чернігові було засновано у 1902 році. Ініціатором його став створення меценат, колекціонер і нащадок знатного роду Василь Тарновський.
Він передав місту Чернігів унікальне зібрання пам'яток історії та культури українського народу 17-19 століття. Приміщенням для реалізації музейної діяльності стала будівля колишньої школи для сиріт. Майже 100 років тут діяв підрозділ музею, що сприяло розвитку української культури, збереженню історії регіону. У 80-х годах 19-го, 80-х годах, у 1980-му Старуді була влаштована бібліотека. Колекцію Василя Тимовського передали у власність обласного історичного музею. Наразі мені як співробітнику музею здається, що основною проблемою всіх музейників в нашому місті і в даному випадку Тарновського, це те, що багато залишається у фондах і не показується глядачу, і не придумуються ніякі альтернативні способи для цього зробити, окрім діджиталізації, наприклад. Але все рівно хтось повинен займатися соціальними мережами і продвіженням всіх цих реліквій і цінностей. Будівля музею відрізняється своїми арками, фігурними віконними рамами. Це нетиповим для чернігівської архітектури неоготичним декором. Коли я почався в університеті Шевченка, тут на Чернігові, наш викладач по культурології пан Личковах питався нас, а чи знаєте ви єдину готичну будівлю в готичному стилі в нашому місті? От, і я зараз пам'ятаю, що якраз йшла мова про бібліотеку. І ще я пам'ятаю, що я дуже-дуже сильно запереживав, коли дізнався, що туди потрапила ракета. 11 березня 22-го року під час обстрілів Чернігова російськими військами будівлю було зруйновано. Ну, насправді, вона була не зруйнована повністю, слава Богу, але туди прям потрапила ракета, і там немає даху, повилетали всі вікна, завалені двері, але коротко, грубо кажучи, залишилась. І зараз над проєктом її відбудови працюють українські та європейські архітектори. На мою думку, важливо її відбудувати такою, як вона була, бо це унікальна споруда. І комбінація стадіон Гагаріна і ці споруди, вона така неповторна. Ну і взагалі, чисто візуально, я, якщо чесно, там жодного разу і не був всередині за все своє життя прожити в Чернігові. От. Але мені здається, що це повинна бути не бібліотека, а якась місцина, яка буде розказувати про культуру, про війну і про те, що людина повинна робити в цей час, про важливі речі і про те, що треба зберігати, захищати і тягти далі за собою світле майбутнє української культури.